Вихваляли путінський режим та підтримували окупацію ворога. СБУ викрила ще одних прихильників руського міра на Дніпропетровщині. Колаборантів двоє. Перша запроданка – мешканка Кривого Рогу. Ніде не працювала, жила за рахунок родичів і активно агітувала за все проросійське. Зрадниця у своїх соцмережах закликала до ракетних ударів по Дніпропетровщині. Ще одним російським рупором виявився мешканець Кам'янського району. Іуда теж у своїх соцмережах свалював так звану спеціальну воєнну операцію та дискредитував ЗСУ. У ході проведення слідчих дій правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності. Наразі в рамках розпочатих кримінальних проваджень двом російським прихильникам повідомлено про підозру за статтею 436.2, виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України та глорифікації її учасників Кримінального кодексу України.